Відкрита студія вітає вас. Це відрадно, що ми зустрічаємося. Чому так говорю? Тому що я відчуваю, як наші розмови є потрібні. Це так здорово, і це трапляється нечасто. І тому я вважаю, що зустрічі, які ми організовуємо з Михайлом Рибою, є потрібні. Я чую не один раз запитання найрізнішого характеру, але повірте, я не є ні священник, ні проповідник. Я є така сама людина, як ви. Я сумніваюся, я сперечаюся, я люблю, я ненавиджу, я плачу і гніваюся. І даруйте мені, часом говорю, недобрі слова. Не пишаюся тим, правда, але намагаюся щось відшукати в собі, якийсь стержень, який дасть мені право поміняти своє мислення на позитив. Хоча, відверто кажучи, позитиву дуже-дуже мало. І не тільки в Україні. Позитиву на цій глиняній кульці є дуже-дуже мало. Кожен з нас бачить сьогодні землетруси, повені, несподівані, не то, що навіть несподівані вбивства, а задумані вбивства, бачить тероризм, бачить нехтування правами людини, правами і тварини, не тільки людини. І от я, думаючи над цими проблемами, я собі подумала ось отак. Невже на все є воля Божа, що було саме так, як воно є? Колись, як вибирали, знаєте, в минулі епохи вибирали королів, царів, то завжди мотивували, що на це є воля Божа. Не знаю, чи це правильно, чи це був, як вам сказати, чи це підігрування певним колам, щоб когось посадити на трон, чи зробити царем, чи королем. Не знаю. Знаєте, для таких от запитань я сьогодні знову пропоную Михайла Рибу, приятеля нашої програми, який і запропонував фактично нашу не одну ось оцю впродовж цього року зустріч. І я би хотіла просто, Михайле, до тебе звернутися. Ти чоловік, який серцем, душею, розумом ввійшов в святе письмо. Послуговуєшся ним в житті. Так слідкуючи за тобою, я просто стверджую то, так? От скажи мені, будь ласка, от на це все, що я перечислила з грубше емоційно, так? То є все воля Божа, от на все, що діється, так? Прошу. Я вітаю всіх. Там? Так, я вітаю всіх справді. І благословляю, щоб зараз ваші вуха духовні відкрилися, щоб ви почули взагалі-то, а що говорить Господь, що говорить Слово Боже. Ви знаєте, коли учні Ісуса Христа попросили, скажи, як нам молитися, бо Ісус говорив про фарисеїв, які люблять молитись. Чуєте, фарисеї, садукеї, вони люблять молитись, і у них довгі молитви, а вони просять Господа, скажи нам, Ісусе, як нам молитися? І він дає молитву. І в цій молитві є справді чільне місце займає «Нехай буде воля твоя». Знаєте, дуже просто сказано «Нехай буде воля». Люди приписують різну волю Богові. Воля Божа. Я скажу до закінчення, а що ж ми молимося? «Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі». А тепер давайте подумаємо і скажемо собі чесно. Воля Божа, щоб на небі були війни? Дивно. Воля Божа, щоб на небі діти, не діти, а вже там всі будуть якісь одного віку якось, тому що це світ Божий, це вже царство Боже, це вже вічність, будемо казати. Ми будемо якось одного віку будемо. І що, там ми будемо хворіти раком, цукровим діабетом? Це воля Божа на небі? На землі, значить, воля Божа. Ви подумайте, що ви думаєте про Бога? Воля Божа посадити царем того, кого взагалі-то вибираємо ми.
Якщо ми християни і ми створені по образу і на подобу Божу, то кого ми будемо вибирати? Ну, якщо ми створені по образу, ну, точно всі люди мають образ Божий. Ну, тобто, по образу Божому. І Христос прийшов, теж одягнувся в тіло і явився, знову ж, по образу. Но, Господи, а то друге, куди ми загубили? Так, по образу так. Так. Но мається на увазі по тому, чи ми уподобалися Богові, чи ми уподобалися тому, як Він хоче, щоб ми, якими ми хочемо бути. Добре, Бог дає дітям, значить, рак, діти помирають, Він забирає, батьки кличуть до Нього, батьки каються, просять Його, моляться. Чомусь, напевно, неправильно моляться. Чому відповіді Бог не дає? Невже ви такі грішні? Невже ви гірші від того, що розп'яли на хресті цього мужика? Який покаявся і сказав Ісус Христос прямо зразу, будеш сьогодні в раю. Так він любов чи не любов? І сатана, він підставляє знову ж нам, що це все дає Бог. І за все дякуйте Богові. Я перепрошую, і навіть дякувати за те, що сатана робить. То я вам хочу сказати, за кого для вас є Бог? За того, що карає, що дає рак, дає цукровий діабет, починає війни, землетруси дає, все-все-все, будемо казати, діти вмирають, дорослі вмирають, сини не приходять з війни, не приходять батьки з війни. Боже, що ти робиш? Що ти робиш? Господи Боже, що ти робиш? Ти що, не бачиш, Бог мій? Я хочу сказати, добре, якщо це все робить Бог, то хто для вас сатана? Такий білий, пухнастий, це ж все Бог. І що люди починають робити? Проблема стає вдома з хворобою, з лікарнею, підкрапельниці, хімія. Я вам хочу сказати, Бог стає останнім джерелом, до якого звертається. Спочатку йдуть до лікаря, потім йдуть, моляться, не знати до кого, будемо казати, до людей в більшості, а не до Бога. А потім що? А потім до ворожок. А потім до екстрасенсів. А мені здається... А вже в кінці до Бога. І тоді кажуть, Бог, ти не хотів зробити. І роблять ворожки екстрасенси. До речі, роблять. Вони роблять відроблено, вони роблять і пороблено. Вони і зціляти можуть. Чому? Та тому що це всі хвороби в руках сатани. Но зцілення в руках Бога через Ісуса Христа. Добре, я навіть... ну, от так тебе запитаю. Існує таке поняття, як доступ... Допуск. Є допуск допустити певну ситуацію. Допустити. Допустити і хворобу, і війну, і спокусу. Тобто допуск є. Але на це так само є воля Божа. А? Ні, волі Божої нема допуск. Дай мені палець, я його зараз зламаю. Ну, про... Хочеш зламати? Зламати тобі палець? Ну, не хочу так в ефірі, але... Але ж ми говоримо часто, що Бог дає хворобу, щоб приблизити тебе до Бога. Щоб очистити душу. Да. При цьому. І дивися, душа ж очистується. Уявляєш собі, при тому. Як я тобі зараз зламаю палець, ти наблизишся до мене, чи ти скажеш, якийсь ненормальний? То Бог нормальний чи ненормальний? Нам треба вирішити. І з цього ми тоді підемо далі. Тому що, взагалі, віра наша від слухання. А Христос застерігає, каже... А що ви слухаєте? Тобто слово може нести так, як життя, так слово може нести смерть. Ти знаєш, в мене є випадки, от на християнській зустрічі прийшла мама. Я не пам'ятаю, як хвороба називається. Ну, якась така хвороба, що вона ніколи не вилікується, від неї не так швидко там вмирають, люди живуть і довгі роки, і вмирають зовсім від іншого. Але ця хвороба була в її доньки. І коли вона побачила, що вилікувати неможливо, вона почала взивати до Господа і казати, Боже, нехай краще ця хвороба перейде на мене. Знаєте, що відбулося? Вона захворіла тією ж хворобою. Но донька не зцілилася. Тобто по бажанню виконано, тобто, так? Тобто по бажанню виконано. Але хто це виконує? Що, Бог? Уявляєте, Бог віддає Ісуса Христа на землю. Так, так. Віддає на землю, являючи до нас любов. Це коли ми ще були грішними. Повністю в гріху. І він каже, віддаю вам Ісуса, це син мій улюблений. І він йде на хрест, а потім написано, що кров'ю його ми омиваємося від всякого гріха. Він навіть каже, я вам не згадаю. Коли? Якщо ти увірував. Тому що є віра спасаюча, а є просто віра. Якщо хочете, ми і на рахунок цього поговоримо, сьогодні чи завтра. Але є віра спасаюча, є віра, яка приходить в силі, тобто в небачене. І ти це небачене бачиш як що? Як видиме.
І оце є віра Божа, тобто віра, яка діє. Христос іде на хрест, і знову ж, як кажуть, він іде, і написано, він взяв наші немочі і хвороби і поніс на хрест. Чому? Та тому, що його побивали, над ним знущались, йому вінець одягнули на голову, його тіло було просто зруйноване цим побиттям і тим знущанням, яке в преторії було звершене над його тілом. І написано, ранами Ісуса Христа ви зцілені. Останні рани він дістає вже на хресті, його прибивають. Так зцілені ми чи не зцілені? Бог правду говорить чи неправду? І ми всі хочемо, а от написано, просіть і дасться вам. Я перепрошую, якщо не дається, можливо, пора задуматися, чому не дається. Як стільки людей моляться за дитинку, Фейсбук, Інстаграми якісь. Я не знаю, куди вже люди. Звертаються на радіо, на телебачення, люди моляться, моляться, церкви моляться. Одна, друга, деколи цілі деномінації моляться за когось. І нічого. Чому? Да бо в них немає віри. Якої? Про ту, яку говорить Господь. Віри, яка діє. Тобто, ми віримо, але нічого не робимо. Якщо ми нічого не робимо, я хочу пити, так? Я вірю, що я можу напитися. От ми будемо до кінця програми сидіти, чи це спрагу мою утолить, чи ні, якщо я не протягну руку і не візьму цю чашку. Та я можу молитися і розбити тут чоло. Я так хочу пити. Але якщо я не візьму це горнятко, нічого не буде. Не прикладу дію. Так само у всьому. Якщо взяти людей, то ви подивіться. В церквах кажуть, ви вільні. Кожна деномінація каже, ви вільні. Ви вільні. Так чекай, так то і написано в Святому Письмі. Ісус Христос сказав, що ми є вільні. А тепер скажіть, чи чесно, ми вільні, чи ми все-таки раби? Дивіться, кажуть, давайте візьмемо Україну. Вільні у виборі. Само собою, у виборі вільні. А так само на Україні. Ми вільні, чи ми все-таки раби? Раби. Але ж ми всі куди не поїдемо і кажемо, ми вільні, ми на вільній Україні. Ура! Ну, мені видається, що серії мрії, багато століть всі мріють, але для того, щоб напитися води і взяти у горнятку, дуже мало людей роблять фізичну дію, правильно? Так, всього на все. Христос робить все дуже просто. Бог каже, робіть те, що вам скаже Ісус Христос. Діва Марія говорить, зробіть те, що Він скаже. Якщо би люди, ці учні Його, не набрали води в Кані Галилейській, в ті чани, вина би не було, дорогенькі. Якщо ви не покладете руки на хворих, людина не зцілиться. Якщо Господь каже, ви храм Духа Святого, хто руйнує цей храм, я зруйную того. Якщо хвороба руйнує ваш храм, що Бог дає обітницю? Я зруйную. Я розумію, інколи кажуть, Михайло, ти дуже вчепився за хвороби. Я вам хочу сказати, я вчепився, тому що таке враження, що Бог ці хвороби нагороджує, прямо нагороди дає. Тобі рак, тобі цукровий діабет, тобі поліатрит, тобі мається в хребет ці, як його. Зрозуміло. Добре, а тебе переб'ю. Скажи мені, будь ласка, але ж ми от зараз ти акцентуєш на волі Божій, як номінації досконалі, так? Звичайно, Бог нас зробив на подобу свою. Тобто Він забезпечує нас і тою силою, і владою через Ісуса Христа. Добре. І робить це нове творіння, про яке ми добре говорили. Що входить в волю Божу? От який компонент? По ділах воздати, нині одні діла, завтра другі діла. Ти розумієш, от тут є таке, мені видається, якась ситуація, з якою ми не можемо розібратися Бог всі. Бог нагороджує віру. Якщо ти віриш якщо ти віриш в слово і виконуєш його, в тебе буде... Як виглядає виконання віри? В чому вона полягає? У нас закорініли усталене поняття піти до церкви на службу Божу, дати на отримання храму, так, помолитися, відстояти і піти додому, а далі знову життя. Слава Господу. І от тому я питаюся, в чому тоді полягає виконання віри? І ти розумієш, про що йде мова? Дивися. Ми повинні ходити в церкву. Чому? Тому що церква – це є тіло Христове. Церква – це є люди, до це речі. Це є люди, це є тіло. Так я й говорю, це є люди. Тобто сама нирка існувати не може. Але є будівлі, куди ми приходимо для того, щоб об'єднатися. І якщо в кого є якісь проблеми, Бог каже,
я дарую вам силу Духа Святого. Ісус Христос каже, ви цю силу, цей дар Божий, отримуєте хто? Апостоли. І всі аж до кінця. Тобто ми будемо це отримувати, цей дар сили Духа Святого, аж до кінця. Ну і добре, як буде проявлятися віра? От як має проявлятися віра? У Верховній Раді, в Кабміні, ну, в мене в під'їзді, в магазині, в ЖЕКу. Віра, ну, от, як? Розумієте, віра через починається... Через людину, як вона має проявлятися? От в чому віра характеристика? В послуху. Послуху Слову Божому. Послуху, значить, що говорить Бог. Якщо дитина, от візьме маленьку дитину, да, ти їй кажеш, не лізь туди, зараз впадеш. Вона ніби зупинилася, ти обернувся, вона далі. Не лізь, впадеш, зараз вдаришся. Ні, вона буде йти. Оця гріховна натура, вона залишається в людини до тих пір, поки вона що? Не покличе Ісуса Христа в серце своє. Народившись згори, людина що? Якщо їй дати правильне вчення, і от тут мається на увазі сама велика проблема. Якщо ми не маємо правильного вчення, ми не можемо скористатися тим, що закладає нам Бог. Електрика ж була і 2000 років назад, правда? Но якщо ну, не було вчення, вигляді, скажімо, да, але мається, якщо не було вчення, ми не мали електрики вдома. Ми не могли користуватися такими благами. Я зараз світло пропаде, я не знаю взагалі, що робити. То не тільки ти. Там... Ну, та всі, я думаю, всі. І от мається на увазі. Так само Бог. Він дає свої певні закони. Якщо ми в послуху до Бога, то Бог буде що? Нагороджувати нас і дає нам нагороду благодать через Ісуса Христа. Тобто, якщо, наприклад, Господь вже дав, то чому ми далі просимо? Нас вчать далі просити, далі стукати. Я перепрошую, ви прочитайте, що там далі. Там написано, що ти до людини стукаєш, щоб вона дала тобі хліба. І гримай до тих пір, поки не дасть тобі хліба, бо ти йому надоїв. Богові надоїдати не треба. Там написано, чи не дасть вам Бог більше Духа Святого. Тобто без Духа Святого церква, тобто тіло Христове, не може рухатися. Так само, як має тіло наше, не може рухатись без душі. Ну, якщо ми хочемо, щоб наша душа могла отримати дари Божі, нам потрібно животворити дух. Ми приходимо, ви знаєте, мені здається, що оця бездіяльність і те, що робиться зараз в церкві, воно не влаштовує дві сторони. Ні церкву, тобто ні людей, ні Бога не влаштовує вже це. І тому я не знаю, яким чином, але Бог почав мені відкривати слово. Я почав читати, я почав дивитися. Зараз до мене одна жінка каже, син 9 років, рак. Друга дитинка, каже, починаються ті самі симптоми з раком. Тепер третя дитина, каже, що буде ліліпутка. І каже, що це за біда, чому це на нас? Каже, чоловік, він такий, він так любить Бога, але він 17 років, в нього вже померли і батьки його від раку. Каже, це якесь прокляття на нас, що це Бог на нас наслав? Ну, і він принципі починає звинувачувати Бога. Вона каже, а я розумію, що це не Бог, що це щось робиться не то. Я не знаю, що робити. Каже, я перший раз почула, коли ви сказали, кладіть руки на хворих. Я кажу, він сумасшедший. Як? Це можуть тільки священники. Тепер я відкриваю. Зараз в Фейсбуку там написано, наприклад, бісів можуть виганяти хто? Тільки священники і там ще хтось призначений. Ні, дорогенькі, в Біблії написано, що ми всі можемо виганяти бісів. Ми всі можемо виганяти хвороби, немочі виганяти. Тому що Христос сказав, смаковниці всохне. Смаковниця, яка не приносить плоду. Він сказав, ця гора викинеться в море, якщо ви її накажете. Хіба це не гора для цієї людини? Вона не може перейти через неї. Вона не знає, що робити. І каже, коли я пізнала, що треба красти руки, класти то, каже, коли я прочитала то, каже, я знайшла, як додзвонитися до вас. При тому, що ну, от людина зараз у Венгрії, вона там з сином, ми вчора молилися, але от на останніх християнських зустрічах вийшла жінка, каже, у мене була лейкемія, вже тяжкої форми, я зцілена повністю. Мені лікарі кажуть, можете йти, ви повністю здорова. Каже, чоловік 40 років пив. Каже, я не знала, що робити, думала, розводитись, не розводитись, але так я трохи у Львові працюю, він в селі, якось ми там ділилися. І каже, я тут почула, вона 4 місяці всього приходить. І вона каже, тут почула то, що не моє вчення, а Христа, але Бог вибирає того, щоб хтось розказав. І вона каже, я прийшла, і коли чоловікові було справді дуже погано, я кажу, ти хочеш, щоб з тебе це пішло? Він каже, хочу. І вона каже, я наказала іменем Ісуса Христа, дух алкоголю, вийди з нього. Каже, що з ним творилося? Він і рвав, йому було погано. 2,5 місяця пройшло, він не п'є. Як це можна пояснити? Значить, як не сила Божа. Якщо в церкві не являється сила Божа, церква мертва.
Добре, хочу тебе так запитати. От слухаю, ми говоримо, і хтось слушно, як ти кажеш, тобі сказав, що йде мова про хвороби, так? Ну, вони, але... вони найближче будемо підібралися до всіх людей. Ви подивіться, справді, добрі люди, віруючі, це я не говорю люди зі світу. Там теж хвороби, там теж будемо казати, подивитись, ну, в Німеччині, чи де б в світі не було, в Африці, там, ну, це всюди більше чи є, менше, так? Всюди воно так. є. Але от... Бог не хоче, щоб його діти, тобто він нас називає дітьми своїми, воля Божа, щоб ми стали дітьми його, через Ісуса Христа. Добре, ми говоримо, чому... То він що, хоче, щоб діти хворіли? Добре, я таким чином коротко поставлю питання. Ти говориш про фізичну якусь ситуацію, де нагально людину підводить жах, страх почути діагноз, відчути на собі да. біль, або біль уже є і там, і так далі. Мене тут цікавить інакша ситуація. А хто душею буде займатися? А хто лікувати душу Ісус буде? Ісус Христос, Дух Святий. Бо якщо хвора душа, буде хворе тіло. Чому ззаду наперед не піти? Бо це ж є воля Божа. Спочатку звернення до душі, а потім правильно. До тіла. Правильно, через, я так через думаю. Через проповідь в силі, коли ти проповідуєш в силі і говориш «покайся». Тому що ти не будеш мати життя вічного. І коли людина каже, да, я грішна, то ми самі покаятись не можемо, бо так написано. Вона тільки тоді що? І тоді каже, запрошую в своє серце, Христос, прийди. Я знаю, що я це пройшов. Я пройшов це сам. Я стільки просив Бога і нічого. А коли я його запросив, кажу, прийди, Господи, бо я все. Я вже не знаю, що робити. Якщо Бог не прийде і не почне перевиховувати твою душу, тобто тільки через Дух Христа ми можемо уподоблюватися характеру Христа. Тобто Господь каже, щоб ми будували свій дім на чому? На Ісусі. А ми будуємо на чому? На психології. На психології. Якщо, да, якщо ти будеш спокійний, будеш посміхатись, в тебе все буде добре. Неправда. Ти будеш посміхатися отут в ефірі. Ну, вийдеш з ефіра, і в тебе вже зразу посмішка пропаде. Я не кажу за тебе, за любого. Ну, у мене то саме. Приблизно, думаю, що так? Я є виняток. І от мається на увазі. Ми подивимося, що робиться навколо нас. У нас весь уряд, від президента і до уряду, і до всіх решту, будемо казати, до нашого мера і всіх решту. Вони всі стоять в церквах, вони їздять на відкривання якихось храмів. Їх там зустрічають, їх там гладять. Вони будують вже по хвалу діставають. Будують. Ну, я перепрошую, а що в цих храмах потім відбувається? Кажуть, моліться людям. Як людям? Ну, так. Да. Якщо навіть вони назвали їх святими, вони заставляють молитися людям. А Бог каже, як молитися? До Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. Коли буде відповідь? Тільки коли ми через Ісуса. І якщо ти неправильно молишся, но чуєш голос Господній, і ти скажеш, Боже, ну я не знаю, не можу справитися з тою депресією, поможи мені. І Бог скаже, що? Протистань дьяволу. Він не скаже, я віджену депресію. Ні, він дає тобі силу і завдання. Владу, щоб ти протистала, і ти будеш переможцем. Чому? Він не вмирав, щоб ми програли. Я не вірю, що Христос пішов на хрест, щоб ми були такими немічними. І так ви зараз плакали в тих хустинках, чи в одній церкві, чи в другій, ті жінки бідні. Яке там царство Боже? Про що можна говорити? Вони перед цим... Ну, моляться, а потім все рівно десь та вони нарікають на Бога. Бог, ну я ж не гірший від того. Ну, знаєш, що... Та сама війна, чи ще щось таке. Ми можемо сказати, що військові дії, це починають християни. Які це християни? Якщо Господь сказав, хай буде мир Христів посеред вас. Нехай буде любов посеред вас. Яка любов між християнами? То яка любов між конфесіями? Та ви ненавидите один одного. А Господь сказав, якщо ви будете любити один одного, як я вас полюбив, тоді люди скажуть, що ви учні мої. Хто ви? Що? Хто в тебе Бог і хто в тебе сатана? Я хотів би спитатися. Бог дає все, та? Все зло, все, що дається тобі погане, це все Бог дав і ти маєш нести. Коли він сказав, мій хрест важкий, а ваш хрест легкий, візьми цей хрест і йди за мною. Ну, якщо ти сам на цей хрест навалюєш ці проблеми і не можеш з ними справитись, бо не знаєш як, приходь на християнські зустрічі. Я думаю, що ти навчишся. Ух ти. Це дуже швидко. Ця жінка 4 місяці була зцілена від раку, бісів виганяє. Господи Боже мій, якщо вона буде далі рухатись, далі читати слово, я кажу, все, що я сказав, накладіть на Євангелію.
Ну, не відмовляйтеся. Одним... Якщо ви молитеся і нічого не отримуєте, може, пора задуматися, може, я не так молюся. Я не хочу нікого звинувачувати зараз. Я не хочу нікої війни сіяти. Ну, я люблю церкву, я люблю тіло Христове, бо по-іншому, ну, як ми проведемо у вічності? Як ми будемо у вічності? Ми ж будемо разом всі. Ну, тут в мене є інша думка, що ми будемо разом всі. Ну, це розмова для іншої нашої зустрічі, що ми будемо разом. Ну, це таке спірне питання. Ми завершуємо нашу з тобою зустріч. 20 секунд, бо ні одне питання, фактично я їх тут і не маю, походу хотіла запитатися. 20 секунд на завершення нашої розмови. Ну, так підсумуй, тому що в мене не вийшло коротко вмістити всі запитання. Я теж ішов і думаю, Господи, як в ті хвилини вмістити волю Божу? Це неможливо. Воля Божа – це любов. Він посилає Сина ради нас. Воля Божа – ми благословені. Чуєте, усяким благословінням, тобто всім, що є в Бога, Він дає нам. Він одаровує нас силою, владою через Духа Святого. В нас Дух Христа, тобто розум Христа. Оновлюйте розум, читайте Слово Боже. Ви знаєте, сатана – майстер брехні. І він весь час буде підсовувати, що це не він, а це зробив Бог. А він… Білий і пухнастий. Білий і пухнастий. Ну, у нас так є... Ну, він є темрява, він є нечисть. І мається по ділам, ми побачимо їх. Амінь. Амінь. Дякую тобі за нашу розмову. Ось така у нас була зустріч. Повірте мені, що після цієї розмови у мене ще більше запитань. Але ми про це будемо говорити в наступній нашій зустрічі з Михайлою Рибою. До побачення.